Мене звати Софія Сулій, я художниця, ілюстраторка, освітянка, так, і я намагаюсь допомагати армії, намагаюсь допомагати зараз в цій ситуації своїм тим, що вмію робити найкраще. Я малюю. Є постійне якесь оце таке почуття провини трохи оцієї людини, яка вижила, так, яка в безпеці тут зараз. І тому постійно ти так якось судорожно намагаєшся щось робити. І вчора я так щось подумала, що в принципі треба робити те, що ти вмієш. І почала малювати. Та веду хроніку подій. Так, тому що новини постійно оновлюються, постійно є щось таке, що ну просто тебе дуже сильно зачіпає, і якось не можеш пройти повз, хочеш це якось задокументувати, зберегти, заархівувати. Можливо, це допоможе комусь, так? Можливо, це може так само робили якісь речі, такі, які можна серед росіян шерити. Теж про цей канал і ще своїх якраз зробила зображення. Перша ілюстрація, яку я робила, це було про путінський м'ясокомбінат. І я коли я це малювала, ну, мене просто, ну, дуже воно важко давалося, так? Емоційно. А зараз воно все якось на такому конвеєрі. Я сьогодні зранку встала і за 20 хвилин зробила там також про пані Собчак. Ну, малюю я на планшеті такому. І, власне, якось, не знаю, я зараз бачу, що всім дуже зайшла ця такий садок вишневий коло хати. Зараз друзі з Академії мистецтв, з коледжу, вони зараз всі варять ці їжаки протитанкові. І, власне, я дивилася на це, і в мене зразу згадалася ця реклама з цим садочком, з цим соком садочок, і там цей їжачок лізе, так? І садок – це теж така метафора, це ми захищаємо свій там садок вишневий коло хати, так? І так само ці коктейлі Молотова, і якось цей от паперовий пакет перетворюється на таку скляну пляшку, так? І ось цей їжак вже такий не з колючками, а цей протитанковий їжак стоїть. Ну, я якраз зараз створила папку в Google диску. В принципі, ну, я відкрита до того, щоб люди їх розбирали, забирали, використовували, друкували, якщо їм потрібно це. Ми всі щось вміємо робити. І не треба вимагати від себе чогось надто забагато, так? Просто робіть те, що ви вмієте. І де народився, там пригодився.